Згідно розпорядження Кабінету міністрів, з 19 березня на Закарпатті стартують масштабні навчання з цивільного захисту. Мова про відпрацювання органами управління та силами цивільного захисту надзвичайних ситуацій різного характеру. Самі навчання планують провести у два етапи. Практична фаза заходів буде проходити протягом 3 днів. Це із 20 по 22 число включно. Хто залучається? В першу чергу обласна адміністрація, окремі департаменти управління служби, районні міські комісії з питань техногенно-екологічної безпеки, регіональна комісія, відповідно, районні міські евакуаційні комісії, спеціалізовані служби цивільного захисту. Загалом участь у навчаннях візьмуть 528 чоловік особового складу і 148 одиниць техніки. Територія навчань охоплюватиме міста Ужгород, Мукачево, а також Перечинське, Виноградівське та Свалявське райони. Служби відпрацьовуватимуть декілька тематичних ситуацій. В першу чергу, це починаючи з першого дня, це погіршення погодних умов в області. Це паводки, повені, буревії, селі, суви. Це тематика першого дня. Також ДТП з великою кількістю загиблих і постраждалих, сходження з залізничних вагонів, як пасажирських, так і товарно-транспортних. Також елементами навчання стане імітація прориву нафтопродуктів із попаданням у поверхневі води та евакуація населення. Окремо буде виділено день на відпрацювання умов введення військового стану. За словами керівника цивільного захисту, це не повний список, так як керівництвом командно-штабних навчань можуть бути поставлені раптові завдання. Дане навчання проводиться під керівництвом Державної служби надзвичайних ситуацій. Буде керівник навчання, який приїжджає сюди 19 числа буде тут, він буде давати окремі раптові увідні, про які ми не знаємо. Тобто це буде відпрацьовуватися в режимі реального часу. Закарпатців просять не панікувати, особливо у період з 20 по 22 березня. Саме в ці дні по території області будуть задіяні звукові системи оповіщення, які носитимуть тільки навчальний характер.